kadınlar, enkaz altındakiler gün ışığına kavuşsun diye elleriyle iğneyle kuyu kazanlar. Молоде подружжя дістали з-під уламків, під якими ті провели понад 200 годин. Мухарема та його дружину врятувала тиша. Надзвичайники почули серед руїн їхні голоси. Двоє їхніх дітей допомоги не дочекалися. Останнім пішов 6-місячний малюк. А тут живим з-під уламків дістають 13-річного Мустафу. Серед руїн хлопчик пролежав 228 годин. Те, що за 10 діб серед завалів усе ще є живі люди, лікарі називають дивом. У кожного своя власна історія і рецепт виживання. 62-річний Хусейн каже, вже після обвалу знайшов біля себе пляшку води і трохи медикаментів. Та коли вони закінчилися, чекав на власну смерть. Натомість прийшли рятувальники після 187 годин очікування. Наш будинок мав 15 поверхів. Стіни почали валитися після другого поштовху. Шафа впала на холодильник, мене не зачепило. Знаєте, я діабетик, тому ліки завжди біля мене. Їх і пляшку води я і знайшов уже потім. Але була непроглядна темрява. Я кричав, поки не втратив голос. Та якщо пораненими опікуються лікарі, тим, хто відбувся легкими ушкодженнями, подітися нема куди. 43-річний Турабі втратив у землетрусі 15 родичів. Єдина рідна душа його зараз – двохмісячне кошеня, якого чоловік не впускає з рук. Він жив у своєму магазині і був усередині, коли почало трусити. Я такий вдячний поліцейським, які знайшли його. Фотографію котика розіслали всюди, і мені його принесли. Кого не прихистили, ані родичі, ані притулки, селяться в наметах просто неба. Сплять на землі, небайдужі приносять потерпілим теплі ковдри та гарячий чай. Їжу готують на вогнищі. Поруч стихійне кладовище зі свіжими могилами. Часто замість імен – просто таблички з номерами. Найбільша небезпека зараз, кажуть лікарі, це холод і антисанітарія. За тих умов, у яких змушені жити вцілілі люди, інфекція може спалахнути будь-якої миті. Потерпілим постійно звозять питну воду і засоби гігієни, але глобально зарадити поки не вдається. Цього року зима доволі холодна. На додачу, люди у жахливому психологічному стресі, що теж підриває організм. Усі масово хворіють, а надто діти. Найчастіше це інфекції верхніх дихальних шляхів, але може трапитися і щось гірше. Землетрус, що сколихнув Туреччину та Сирію 6 лютого, сейсмологи одностайно називають найпотужнішим принаймні за останні 80 років. Підземні поштовхи магнітудою 7,8 ущент зруйнували цілі міста. Лише за офіційними даними стихія коштувала життя понад 40 тисячам людей. Скільки ще додасться загиблих і поранених – незрозуміло. Всесвітня організація охорони здоров'я звернулася до ООН, просить 43 мільйони доларів для допомоги постраждалим і ліквідації наслідків. Турецька влада обіцяє знести старі будинки і наново відбудувати житлові квартали. У рамках розслідування про порушення будівельних норм під вартою вже понад 130 осіб. Слідство триває. Анна Басова, подробиці, телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».